Ми придбали гітару і зараз якраз несемо, щоб вручити дітям. Всім доброго дня. Появилася така ідея подарувати вам гітару, тому що хтось з хлопчиків зацікавився був. Хлопці наші, пластуни, вирішили заробити якісь кошти, щоб придбати гітару і вам подарувати. Вони купили віск, почали робити свічки стрітинські і продавати їх. Окрім гітари, хлопці принесли дітям посібник з найпопулярнішими та простими у виконанні піснями пластунів. А також показали мобільний додаток, який допомагає налаштувати музичний інструмент. Одинадцятирічний Роман каже, це він просив пластунів про гітару. Звук дуже гарний. Потім буду виступати, може. Тетяні 16. Каже, любить співати, а тепер планує навчитися і грати на гітарі. Я давно вже мрію про це, але не було можливості. Тепер буду старатися вчитися. Мені подобається «Червона рута», я хотіла б її навчитися грати. А так на новій гітарі грає 8-річна Роксолана. Коли люди приходили з гітарами, я в них деколи просила трошки пограти, і вони мені давали її трошки капельку виходили. Гітару хлопці обирали самі. Вона коштувала понад 3000 гривень. Щоб придбати її для дітей, пластуни робили стрітинські свічки, розповів один із них Остап Вінічук. Каже, така ідея з'явилася в січні, коли вони носили вифлеємський вогонь миру. Цього року ми його розносили в дитячий дитбудинок. І ми побачили, як діти захопились грою на гітарі. І старші хлопці вирішили зробити ось таку акцію. Надалі, каже Богдан Муха, планують давати дітям уроки гри на гітарі. У нас два хлопчики, які грають в курені на гітарі, вони на безкоштовній основі добровільно вирішили навчити їх грати, приходити періодично, коли буде час. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.